Всім привіт! Хочу з вами поділитися одним з найпотужніших інструментів підсилення імунітету природнім шляхом це інтервальне харчування, що в даний момент дуже актуально. Ми зараз знаходимося вдома на самоізоляції. Хочеться приготувати рідним щось смачненьке, порадувати їх. Це, звичайно, самі на кухні. І починаємо щось кидати до рота. Сама себе спіймала на цьому. І коли наш організм знаходиться в постійному споживанні їжі, він витрачає енергію на її перетравлювання. Тому ми відчуваємо втому, дефіцит життєвої енергії і сил. А як цікаво познайомитися зі своїм голодом, під час голодування організм починає черпати енергію з наших внутрішніх ресурсів. А в кожного вони, я думаю, є. Це перше. Друге, інтенсивно починає виділятися гормон росту. А це чарівний гормон, який відповідає за здоров'я наших суглобів, за відновлення клітин, за стан нашої шкіри, за ріст м'язів. Взагалі це гормон молодості, здоров'я і краси. Голодування запускає процес аутофагії. В перекладі з грецької це самопоїдання. Це процес, коли лізосоми, внутрішні органоїди клітин, починають пожирати і переварювати клітинне внутрішнє сміття, відмерлі клітинні структури в нашому організмі, внаслідок чого виникає омолодження і підвищення імунітету. Це явище дослідив японський вчений Йосінорі Осумі, і в 2016 році він за це отримав Нобелівську премію. Його дослідження показують, що коли ми знаходимося в інтервальному голодуванні, це позитивно впливає і на здоров'я, на здоровий зовнішній вигляд. Покращується взагалі здоров'я нашого організму, підвищується імунітет, попереджається ряд хвороб. Скажімо, це такі, як ріст і розвиток ракових пухлин, це зниження рівня цукру в крові, це артеріальний тиск та серцево-судинні захворювання. І ще плюс хворобу Альцгеймера, знижується запалення в організмі і значно починають рости нейронні зв'язки, чим активуються функції роботи мозку. І виникає омолодження організму і, відповідно, продовжуваність життя. Інтервальне голодування є кількох рівнів. Скажімо, для початківців це час 12/12, класичний варіант 16/8 і інтервал для профі 20/4. Ми розглянемо з вами класичний варіант 16/8. Це коли 16 годин ми знаходимося без їжі і 8 годин ми її споживаємо. Взагалі, в ідеалі, прийом їжі розбити на 2 пункти, на 2 прийоми, на початку і в кінці. Ну, зрозуміло, якщо до цього ви знаходилися їли дрібними порціями і часто, зробити це буде складно, і наш мозок почне відразу шукати безліч причин і виправдань, щоб це не робити. Ну, про це в наступному відео, про те, як домовлятися з ним. Сьогодні ми просто познайомимося із процесом. Важливо діяти послідовно і поступово. Розпочинаємо ми з 3 прийомів їжі. Часові інтервали важливо підбирати для себе згідно свого графіку та режиму. Можливо, це буде початок о 8 годині і закінчення о 16, чи, скажімо, о 10 і закінчення о 18, або о 12 дня і закінчення о 20 вечора. Все індивідуально.
Я довго експериментувала і знайшла для себе ідеальний варіант, коли я розпочинаю о 7:20 і закінчую десь о 14 годині. Чому так? Бо сімейний ритуал сніданку дуже важлива річ, і коли ще його готує донечка, для мене це дуже цінно. Пробувала ввечері починати їсти набагато пізніше, скажімо, о 12-й, і закінчувати ввечері, але коли не завжди виходить вчасно рано повернутися додому, і ввечері мені не подобається їсти, я тоді себе погано почуваю. Тут все індивідуально, кожен підбирає свій варіант. Що ще хочеться сказати? Протягом 16 годин важливо пити лише воду, бажано гарячу. Зараз лікарі радять пити гарячу воду. І трав'яні чаї, без цукру, без різних підсолоджувачів. Мед теж сюди не підходить. Просто чаї без цукру. І важливо, якщо ми хоча б шматочок чогось кинемо до рота, процес аутофагії припиняється, так як виділяється цукор в крові і підвищується рівень інсуліну. Ще ця система підійде не кожному. Адже ті, хто мають хронічні захворювання або якісь гастроентерологічні хвороби чи захворювання цукрового діабету, тут важлива порада з лікарем. Але якщо ви себе нормально почуваєте, можна пробувати експериментувати. Я не лікар, я ділюся власним досвідом, своїми напрацюваннями. Досвід інтервального голодування у мене більше року, а до цього я робила вже, мабуть, протягом 3 чи 4 років дні, я їх назвала дні легкості, бо так краще звучить, а взагалі розвантажувальні дні. І в мене було останній прийом їжі, це було в неділю, і це були в мене понеділки легкості, я їх так любила. І починала наступний прийом їжі, в мене був у вівторок зранку. Складно було перші 3 рази. Потім втягуєшся і почуваєш себе досить легко і енергійно. Виділяється величезний прилив енергії, адже не йде в її затрата на перетравлювання. Рада буду вашим запитанням, вашому досвіду. Діліться в коментарях. Наступне відео буде про те, як налагодити роботу нашої підсвідомості для того, щоб вона допомагала нам в тому, щоб освоїти силу інтервальне харчування, інтервальне голодування. Бувайте здорові і бережіть себе. Всіх люблю, обіймаю віртуально.